цю автівку доправили до Запоріжжя на замовлення військових. Кошти зібрали волонтери буквально за тиждень. Залишалося лише забрати позашляховик у Львові. Цю автівку пригнали люди до Львова, теж волонтери. Роблять все по собі вартості хлопці. Там вони її придбали, пригнали до Львова. Я поїхав у Львов. Повинні були забрати дві машини, на одну і на другу частину. Не вийшло, друга машина, мені здалося, що вона не виконає ніяких бойових завдань. Ми зробили збір грошей на цей автомобіль, звернулись виконуючими обов'язки мера Куртєва Анатолія Валентиновича за допомогою. Пригнати цей автомобіль, технічно його полагодити і довести до того, щоб передати його хлопцям, які нас захищають. Наразі автівку вже отримують військові. На згадку волонтери клеять на скло наліпку із популярним мемом. Машина одразу вирушить на бойові позиції. Автівка дуже потрібна, тому що машини там, скажімо так, не дуже сильно живуть довго. Постійно обстріли, постійно ями від снарядів, і тому машини лягають дуже швидко. Потрібна для підвозу людей на позиції, також для підвозу БК, засобів зв'язку, евакуації поранених. Наші всі ребята ждуть цю машину. И на данный момент мы сейчас направляемся туда, так как эта машина очень-очень, прямо сегодня она уже нужна. Также всей мэрии благодарность и всем людям, самое главное, всем, абсолютно всем, кто хотя бы копейку перечислил на эту машину, это очень большая благодарность, низкий поклон им, потому что без этой машины она как воздух нам нужна. Військові отримали транспортний засіб завдяки плідній співпраці міської влади та волонтерів. У нас зараз у місті умовно тихо. Ми можемо вставати зранку, бачити сонце, повітрям дихати. І це завдяки саме цим хлопцям і дівчатам. І міська влада повинна допомагати. Любими шляхом, любими способами, але вони повинні розуміти, що саме в тилу ми повинні їм допомагати. І сьогодні в рамках підписання меморандуму між міською владою і волонтерами, от очередний раз ми надаємо машину для використання для потреб наших хлопців і дівчат військових, які зараз на передовій. Найближчим часом волонтери сподіваються зібрати кошти ще на одну автівку для військових. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.